сьогоднішня, вона на протязі 20 більше років. Центральна влада не чує місцеві громади, місцеву владу. Тому наше сьогоднішнє наразове голосування – це позиція слабкого. Це позиція така, хамелеоніста позиція. І тому, вибудувавши певну стратегію, нею треба рухатись і не робити подібних виключень. Тому що тоді це практично нівелює всі наші дії. Виконавча влада повинна опиратись на наш депутатський корпус і відстоювати позицію регіону. Тому я і наша фракція не будуть підтримувати одноразове голосування. Я вважаю, що ми повинні бути послідовними. Тільки тоді ми можемо до чогось дійти. А все інше, це від лукавого, не чує на сьогодні ні Верховна Рада, ні Кабінет міністрів. І тому іншого шляху просто немає. Все інше можна виправдати і мостами, і будь-чим. Тому закликаю рухатись так, як ми домовилися, як затвердили на профільній комісії. Дякую, Висоцький Андрій Анатолійович.